26 серпня мешканці Чернігова спостерігали за військово-історичною реконструкцією 1941 року. Спочатку понад 80 реконструкторів, які з'їхалися з 10 міст України, сформували живий коридор і пройшли ходою до центральної площі міста, де за сценарієм в подальшому розвивалися події. Кожен учасник у аутентичній формі цієї армії, на боці якої, за легендою, воювали німці та червоноармійці. Зброя та техніка також була відповідна. Дорослі і малі спостерігали за рухом колони. Самі ж гості також отримали купу вражень, захоплювалися містом та паралельно розповідали про свої образи. Спокійний, замечательний город. По сравнению з Києвом, де метушня, тут просто віддихаєш. Дуже багато квітів, дуже приємно, да, дуже, дуже вражені, захвачені тим, що ми побачили. Я давно не був в Чернігові, дуже приємно бачити. Кругом зелень, деревця, ну видно, що у вас тут. Дуже добре, все змінилося на краще. А які взагалі відчуття йти в такому оснащенні по мирному місту? Так ми ж мирні ми люди. Вже ми ж теж мирні люди, так. Да. Це реконструкція, ходимо в образ і все. Ну, як би в образі, ми в цьому мірі, все. Нічого вокруг нету, поэтому на якесь час воплощаємося. В это время вот так и живем. Свои команды, свои имена, свои ники, все, все полностью. Зараз в образе червоноармійця мы кадрова армия по легенде, яка с тяжкими боями відступає з Києва. Основна мета заходу, присвяченого двом подіям – річниці Незалежності України та Дню міста, святкування якого відбудеться 23 вересня, показати ключові події, які відбувалися в період Другої світової війни навколо Чернігова. Передати атмосферу серпня 41-го року, кажуть організатори. Ми не можемо на відстані 300-400 метрів представити всі події, які відбувалися в Чернігові, біля Чернігова, на підступах до Чернігова. І тому в даному випадку я ще раз підкреслюю, це ми можемо дуже прискіпливо подивитись на військову форму, на зброю. Там у нас все на п'ятірку, все відповідає 41-му, підкреслюю, не 43-му, а 41-му року. А все решта – це театралізована дія. І ось дійство почалося. Реконструктори та актори чернігівських молодіжного і музично-драматичного театрів відтворюють події. 23-25 серпня 1941 року Чернігів був підданий жорстокому бомбардируванню. Ворожі літаки сипали бомби на центральні міські квартали. Це стало однією з найбільших трагедій в історії Чернігова. Коли понад вечір 23 серпня розпочалися обстріли і місто охопили пожежі, міліція та НКВС кинули свої будівлі, де зберігалося чимало зброї і боєприпасів. До ранку сиділи по сховищах, а потім повтікали в невідомому напрямку. Загрузивши на машині майно та документи, і покинули місто на призволяще. Чернігова – це історія, нам треба знати свою історію, знати події війни, знати, як мужньо захищалися наші чоловіки, наше населення. Накануні дня освобождения Чернігівщини, Чернігова від воєнно-фашистських захватчиків, в плані просвіщення, я думаю, що вполне, да, своєвременно. Після невеличкої перерви показали другу основну дію, яку люди спостерігали, затамувавши подих – бої за Чернігів, які розпочалися 28 серпня того ж таки 1941 року. 8 вересня німецькі війська взяли Количівку на півдні та Шеставицю на заході від Чернігова. В Шеставицькій трагедії тоді загинуло щонайменше 1000 радянських солдатів. Ще кілька сотень потрапили в полон. Берег Десни був переритий чорними воронками від вибухів, усіяний тілами загиблих і розбитих технікою. 9 вересня 41-го року німецькі війська захопили місто. Розпочалася німецька окупація, що тривала понад 2 роки. До 21 вересня 1943-го. Хоча все це лише відтворення історичних подій, але заходи безпеки тут головне. Стріляли хоча й холостими патронами, але це могло бути небезпечно. А тому глядачі стояли за огорожею. В епіцентр боїв доступу не було. Є постріл, хоч і холостим, але є продукти згорання пороху, є вильоти, там, ну, крошка сталева фракції гільзи. Тому очеплення, тому намагалися, ну, глядачам якось донести, щоб відійшли від кулеметів. Як завжди вони не чують, це нормально, ми це звикли. Тому, ну, треба
з острогою доноситися. Це зброя, хоч і вихолощена, але вона стріляє, вона важка, вона металева, вона може впасти. Може кулемет покотитися туди, якщо реконструктор з ним впав. Насправді, таких бойових сутичок, які побачили чернігівці на Красній площі на рубежі літа-осені 41-го року, не було. Вони переважно проходили на підступах до міста та його околицях. Це таке узагальнене, схематичне відтворення тодішніх трагічних подій, які повинен знати кожен від малого до великого, підкреслив мер міста Владислав Атрошенко. Мені особисто, як міському голові, шкода, що, знаєте, в інших європейських містах, от, в різних абсолютно, там, починаючи від Іспанії, Італії, там, де не торкнулася війна, ця страшна Друга світова війна, і де не було руйнувань сильних цих міст. І буквально в житлових кварталах, житлових масивах поряд з пісочницями діти граються, стоять фрагменти стін першого століття. І дійсно це фантастичне таке видовище. Їздять туристи, дивляться на ці всі тоді цирки там будувалися і таке інше, на залишки цих фрагментів. Частково вони вже сьогодні відновлені. І дуже шкода, що в нашому місті, наше місто входить до десятка міст Європи, які найбільше знищені під час Другої світової війни. Усе те, що от мені особисто дуже шкода. Ми би мали значно більше перспективу туризму, якби у нас не було таких значних руйнувань. Мешканці та гості, які мали можливість бачити все на власні очі, отримали безліч емоцій. Вони погоджуються з думкою, що ці події повинна знати кожна людина. Взагалі молодці організатори, взагалі правильно, що це роблять. Треба знати і цю, яка історія була, і цю, тому молодці. Поэтому всем огромное спасибо, мы получили удовольствие. Очень хорошо понравилось, как и маме моей. И вот больше всего понравилось вот эти оружия, которые не стреляли. Больше этого надо делать. Это первое, кажется. Мало этого. Истории вы не знаете своей. Я поляк, больше вашей истории знаю, чем вы. Я из Киева. Да, приехал специально посмотреть мероприятие, мне очень понравилось. Надеюсь, если они будут не против, я вступлю в их клуб. Я просто все, нет мест свободных. В принципе, у нас люди со всей Украины в нашем клубе. Мы участвуем не только во Второй мировой войне, но наполеоновские войны, гражданская война, Первая световая война. Вот только приехали с Каменца и специально сюда поспешили. Только в Каменце отвоевали и сюда сразу. Поддержать местных наших друзей и товарищей. Такий подарунок та можливість кожному стати частинкою історії обійшовся у 100 тисяч гривень. Кошти виділялися з міського бюджету. Амуніція, зброя та техніка бралися переважно з приватних колекцій і доставлялися з різних куточків України до Чернігова. Самі ж учасники-реконструктори працювали безкоштовно, оскільки для них головне, щоб люди не штучно, а реально відчули перипетії, які зазнав Чернігів. Детальніше про військову історичну реконструкцію побачите у нашій спеціальній програмі.